Наслідки наймасованішої атаки дронами, гроші від Байдена та план Трампа щодо України. Про це і більше просто зараз. Вітаю, друзі, це ТСН Онлайн, я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Масований ворожий удар серед білого дня по Запоріжжю. Окупанти вдарили ракетами та кабами по житлових кварталах та лікарні. Є поранені, масштаби руйнувань з'ясовуються. Більше деталей у наступних випусках ТСН. Одна з найбільших дронових атак на Україну. Окупанти запустили по нас 106 ворожих безпілотників різного типу. Як повідомляли в повітряних силах, безпілотники запускали із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла та окупованого Криму. Повітряний напад ворога відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. 74 ворожі безпілотники збили, ще 25 були локаційно втрачені у різних областях. Протягом 8 годин російські дрони атакували Одеську, Миколаївську, Херсонську, Київську, Сумську, Полтавську, Харківську, Кіровоградську, Житомирську, Черкаську та Чернігівську області. Понад 30 ворожих безпілотників знищили над Києвом і на підступах до нього. Уламки збитих дронів накоїли лиха у 6 районах столиці. Відомо про 2 постраждалих. До ліквідації наслідків залучили 50 пожежних машин та 160 рятувальників. Про це ТСН розповів речник ДСНС Києва Павло Петров. Сталося влучання в СТО. В Голосіївському районі міста, це було близько 3-ї години ночі, була пожежа на площі 200 метрів квадратних, горіла станція технічного обслуговування, а також гараж, який знаходився поруч. Рятувальники близько 4-ї ранку повністю ліквідували цю пожежу. Також в Голосіївському районі було зафіксовано пошкодження вибуховою хвилею скління вікон та кімнатних дверей. Попередньо там є одна жінка постраждала, яка мешкала саме в цій квартирі, де найбільше прийшлося в нас від вибухової хвилі, але там наче попередньо легкі травми. Після цього рятувальники були вже залучені в Солом'янському районі міста, там де у нас досі рятувальники ще працюють, але пожежу ліквідовано. Там у нас сталося загоряння на складській будівлі площею 600 квадратних метрів, також з розповсюдженням на дах на площу 50 квадратних метрів. Там же пожежу ліквідовано, там проводиться розбирання та проливання конструкцій для того, щоб впевнитися, що повністю пожежу вже загасили. Також в Солом'янському районі у нас сталося загоряння на іншій локації, загоряння автомобіля, також одноповерхової допоміжної споруди. Наразі пожежі всі ліквідовано. До ліквідації залучалося близько 160 рятувальників, а також більше 50 одиниць техніки. Прилетіли сьогодні і по житловій багатоповерхівці. Пожежа спалахнула на 33-му поверсі. Частково обвалився 34-й. На території медцентру, на якій теж упали уламки, поліція знайшла двигун російського шахеда. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Докладніше. Це будівля приватного медичного закладу. Сюди рано вранці прилетіли уламки збитого шахеда. От ці уламки досі можна тут знайти. У мене в руках це, мабуть, як сказали місцеві, частина крила цього шахеду. Також поліцейські сьогодні зранку тут діставали дуже багато уламків. Також тут знайшли мотор від цього шахеду. Ну а зараз працівники медзакладу розгрібають всі завали, що там є. В самому медзакладі ніхто не постраждав. Нам розказали, що там ані пацієнтів, ані працівників в той момент не було. Але це не стосується, наприклад, жителів ось цієї багатоповерхівки. У людей тут побило вікна, побило рами. Також вони розповідають, що уламки, маленькі уламки ворожого БПЛА позалітали в квартиру. Вони переживають надто через те, що 2 січня тут вже був прильот, сусідній будинок, прилетіла ракета, тут також не було вікон, і от лише зараз за її оселею їм повставляли вікна, тепер знов. Десятий тільки за скло, і знов, і в нього, і цей, і балкон вилетів. Шматочки пробили стіни, і шматочки полетіли, шахетів, полетіли там все. Найгірше те, що тут була дуже велика кількість уламків, і саме вони посікли квартири.
Уламки одного з ворожих шахедів цієї ночі прилетіли також і ось в цю 34-поверхову будівлю, саме на 34-й поверх. Він технічний, він завалився на 33-й поверх, де розташований ресторан і басейн. Те, що розказали нам ДСНС, один такий цікавий факт, що коли вони приїхали на місце, щоб ліквідовувати наслідки, ліфти в ці багатоповерхівці вже були вимкнені, і їм довелося підніматися на гору пішки. Але коли вони піднялися, почали розбирати завали, почали гасити пожежу, сталася ще одна повітряна тривога, тож їм довелося для безпеки спуститися знов-таки пішки вниз, перечекати і знов-таки пішки піднятися нагору, щоб далі ліквідовувати наслідки цього удару. Відшкодується, відстроїться, відремонтується, тому радіємо, що ніхто не постраждав. Ось так виглядає сьогодні один з невеличких ринків в Солом'янському районі столиці. Тут були невеликі такі крамниці, в кожній продавалось щось своє. За даними ДСНС, загальна площа пожежі ось тут була 600 квадратних метрів. Зараз ліквідували повністю пожежу. ДСНСники поїхали, але люди, підприємці, самотужки розбирають якісь завали, щось шукають, якщо можна щось врятувати, або просто складають, як ви бачите, шматки заліза, двері, скла, щоб просто розгрести все це. Ми працювали, склад, магазин, канцелярія, Ну, все що, да, склад, магазин, все згоріло, бачите, все дотла. Загалом цієї ночі уламки збитих ворожих БПЛА падали як на правому березі, так і на лівому березі столиці. Загалом постраждало кілька будівель і будинків. Рятувальникам всюди була робота, до медиків звернулося кілька людей. На щастя, цієї ночі від ворожої атаки ніхто в столиці не загинув. Мар'яна Бухан, Костянтин Мелехін, ТСН 1+1. В Одесі під час нічної атаки дронів поранень зазнав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Ще з 5 людьми працювали психологи ДСНС. У них гостра реакція на стрес. Уламки дрона впали біля багатоповерхівки у спальному районі Одеси. Всі 11 поверхів залишилися без вікон. Також зачепило дві сусідні 5-поверхівки. За попередніми підрахунками, пошкоджені 4 десятки квартир. На місці падіння уламків спалахнула пожежа, полум'я швидко загасили місцеві ще до приїзду пожежних. Також уламками розбило газогін та розтрощило 14 автівок, припаркованих на ніч біля будинку. Воно якось це все бахнуло, виходить, тут. Ми навіть цього, як воно взорвалося, не відчували. Воно вже на стекла ці посипались. Зразу тут горіти почало воно за вікном. Ми швидко тут дим, коротше, цей був. Ми зібрали ці всі речі, кажуть, де документи чи що, і бігом отсюда виходить. Дві області мали проблеми з енергетикою через атаку дронів. Частково знеструмленою була Рівненська область, були аварійні відключення світла і на Житомирщині. Про це повідомляють в Обленерго. Обмеження, зокрема, діяли у Коростенському, Житомирському та Звягільському районах. І російські шахеди точково атакують енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомив керівник Центру протидії інформації при РНБО Андрій Коваленко. Через масовані щоденні обстріли дронами Росія економить ракети та може їх накопичувати для своєї стратегічної авіації, оскільки темпи виробництва не дозволяють країні-агресорці вести інтенсивну війну з їх постійним використанням. А безпілотники – інструмент значно дешевший, хоча їхня ефективність складає всього 10%, зазначив Коваленко. Тож такі атаки більше схожі на терор мирного населення. На фронті ліквідували російського неонациста і засновника диверсійного групування «Русич» Олексія Мільчакова, відомого своїми звірствами проти українських військових та жителів окупованих територій. Він зі своїми поплічниками воював проти України ще з 2014 року, тоді ще на боці так званої ЛДНР, а після повномасштабного вторгнення вже у складі Збройних сил країни-агресорки.
Нацисти з Русича демонстративно знімали на відео кадри жорстоких страт і знущань над українськими військовополоненими, а також над жителями окупованих українських територій. І публічно закликали чинити так само інших окупантів. Українська прокуратура ще у 17-му році встановила, що Мільчаков причетний до вбивства 40 військових Збройних сил України. Його заочно засудили до довічного ув'язнення. Ми ж з нетерпінням чекаємо на офіційне підтвердження інформації про ліквідацію цього кровожерливого нелюда. Окупанти тиснуть на Курахове із різних напрямків та просуваються одразу на трьох ділянках фронту – біля самого Курахового, поблизу Турецька та Покровська. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За їхньою інформацією, на Курахівському відтинку загарбникам вдалося просунутися біля Кремінної балки, Максимівки та Богоявленки. На Покровському російська армія захопила кілька кілометрів землі поблизу села Новоолексіївка. На Турецькому ворог штурмує і потрохи просувається вглиб самого Турецька. У Генштабі теж підтверджують, що найактивніше загарбники штурмують Покровські та Курахівські напрямки. На останньому ворог аж 93 рази за добу атакував українські позиції. Наші військові на вказаних напрямках намагаються контратакувати і стримувати ворога. Загалом на фронті відбулося 148 бойових зіткнень. Воюй або працюй. 98% розісланих повісток нині направляють людям, які не платять податків. Завдяки державним реєстрам держава може бачити, чи працює людина або ж зареєстрована як підприємець. Про це розповів Денис Шмигаль на 10-му Київському міжнародному економічному форумі. Тож саме тим, від кого нема надходжень у бюджет, передусім і надалі надходитимуть нові повістки. Окрім того, держава проводить аудит заброньованих та підприємств, які отримали статус критичних, бо серед них виявилися люди, які отримують менше мінімальної зарплати чи не оновили своїх даних. Уже цього місяця його завершать і для бізнесу запровадять чітку систему бронювання, аби ті, хто платять багато, працюють на державу чи для Збройних сил, могли зберегти своїх працівників. Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників. І чи підтримуєте ви цей принцип «воюй або працюй»? Пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Допомогти Україні до інавгурації Трампа. Адміністрація президента Байдена планує використати всі виділені на військову допомогу Україні кошти, які ще залишилися, до того, як прийде новий президент. Як повідомляє видання Політико, йдеться про 6 мільярдів доларів. Частина цієї суми призначена для надання зброї зі складів армії США, яка потім заміщується, частина – на закупівлю озброєнь за контрактами з американськими оборонними компаніями. Білий Дім хоче використати ці кошти якомога швидше, аби наша держава мала чим себе захищати від російських військ, навіть якщо Трамп відмовиться продовжувати допомогу. Політико зазначає, що на відправлення зброї до України зазвичай потрібні місяці, і що заміщення військової допомоги на американських складах також потребуватиме часу, тоді як інавгурація Трампа відбудеться вже 20 січня. Нагадаю, у ході передвиборчої кампанії республіканця звучали заяви про скорочення чи припинення допомоги нашій державі. Чи втілить їх Трамп у життя, наразі невідомо. І водночас Дональду Трампу радять заморозити війну в Україні, але він ще не визначився зі своїми діями. Видання The Wall Street Journal пише, які варіанти мирних планів пропонують новообраному президенту Сполучених Штатів. Серед пропозицій, які начебто озвучили радники Трампа – замороження конфлікту за нинішньою лінією фронту, а також відмова України на найближчі 20 років вступати у НАТО. В обмін на це США начебто продовжуватимуть надавати нашій державі зброю для стримування майбутньої російської атаки. А от забезпечувати перемир'я в Україні
За даними видання, американські радники пропонують європейським силам. Втім, союзники Трампа наголошують, наразі він не затвердив жодного конкретного мирного плану. Новообраний президент США у своїй першій після виборів промові запевнив, що його мета – зупинити усі війни у світі. Сумніви у достовірності оприлюдненого ЗМІ американського мирного плану вже висловили в Офісі президента України. Радник президента України з комунікації Дмитро Литвин наголосив, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, на відміну від російських вкидів. Обговорити з Європою і Трампом, як реагувати на зближення Росії і Північної Кореї, хоче генсек НАТО. Марк Рюте бере участь у саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті. Війна в Україні є однією з головних тем. Там до Угорщини вже прибув президент Зеленський, який також бере участь у саміті. Це його перший візит до країни із початку повномасштабного вторгнення. На полях саміту і прозвучали заяви, що стосуються війни. Так, норвезький прем'єр наголосив, що співпраця Москви і Пхеньяна вже проблема не лише для України, а тема, яку слід обговорювати разом зі США. До речі, деякі ЗМІ припускають, що до саміту відеозв'язком може долучитися новообраний президент США Дональд Трамп. Обговорити із ним ситуацію згодом сподівається і генсек НАТО Марк Рюте. Китай, Північна Корея, Росія і, звичайно, Іран – це все більша і більша загроза не лише для європейської частини НАТО, але й для Сполучених Штатів, оскільки Росія постачає новітні технології до КНДР в обмін на північно-корейську допомогу у війні проти України. Ми повинні працювати разом, тому я з нетерпінням чекаю на розмову з Дональдом Трампом, щоб обговорити, як ми можемо колективно протистояти цим загрозам. Із тіктокерів у зеки. За грати може загриміти 23-річна дівчина, яка виправдовувала російську агресію. Минулого місяця вона раділа, знімала та викладала у мережі відео, як окупанти обстрілювали Київ, а людей, котрі намагалися сховатися від ударів в укритті поблизу залізничного вокзалу, називала щурами і щедро поливала матючам. Прихильницею терористичної російщини виявилася мешканка Макіївки на Донеччині, але останнім часом вона осіла у столиці. Не до тіктокерші оголосили підозру, ба більше, за даними джерел у правоохоронних органах, уже навіть обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. А якщо провину доведуть, то ще й посадять років на 8, каже речниця Служби безпеки у місті Києві та області Ольга Супрун. Власний акаунт у тікток вона використовувала для героїзації окупантів, у тому числі бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер». Також зловмисниця публічно заперечувала воєнні злочини рашистів у період тимчасової окупації Київської області. Відеофігурантки миттєво підхоплювали російські пропагандисти для подальшого розгону через кремлівські медіа. Боротися не лише на полі бою. Росія вкладає величезні кошти, аби дискредитувати демократію і не лише у нашій державі. І найімовірніше робитиме це навіть після закінчення війни. Тож Україна власним прикладом має показати, її економіка може бути процвітаючою, а сама країна – цікавою для інвесторів, зокрема і іноземних. Як це зробити? Українські та іноземні експерти говорили на ювілейному 10-му Київському міжнародному економічному форумі. Учасники певні, наша держава має розробити тривалу стратегію розвитку. Україна наразі працює над внутрішнім планом посилення, розповів Володимир Зеленський, і закликав учасників форуму та бізнесу долучитися до розробки економічного блоку. Для Євросоюзу, певна віце-прем'єрка Юлія Свириденко, наша держава так само може стати важливим партнером, адже зможе забезпечити його критичними матеріалами, посилити його оборонну здатність. Разом із тим, наша держава має стати максимально незалежною економічно, заробляти не сировиною, а доданою вартістю, інноваціями та технологіями. Для того, щоб бути самодостатніми, нам потрібно, щоб ви, бізнес, працював. Власне, для того ми об'єднали всі наші інструменти підтримки бізнесу в політику, яку я дуже люблю. Це зроблено в Україні, тому що це не просто про стимулювання споживання на рівні нас, споживачів, але це про стимулювання попиту для українського бізнесу, про несировинний експорт і про інвестиції в реальний сектор.
Про це і більше вже у традиційному випуску ТСН о 19:30. Повну інформаційну картину дня для вас вже готує Марічка Падалко. Я ж прощаюся, бережіть себе.